розмір сатани. Перше, що слід зробити, коли вирішуєш слідувати шляхом сатани, це спробувати зрозуміти, хто такий сатана. Це фундаментально для наших відносин з ним, щоб ми могли отримати всі переваги, які він може нам надати. Сатана – творча істота, Бог тієї ж величі і магнітуди, що й Бог християн, тільки його особистість і спосіб діяльності відрізняються. Ми не можемо розглядати його як духовне створіння, не можемо знижувати його і не поважати, надаючи йому менше положення, ніж він справжньо володіє в цьому нескінченному та таємничому всесвіті. Часто люди хочуть його побачити, доторкнутися до нього, взагалі вважають, що він всього лише ще один дух і, як такий, його можна побачити чи викликати на ритуалах. Це не так просто. Сатана – присутній Бог, і він спілкується з нами, але головним чином через інтуїції та сни. Тому потрібно відкрити наш духовний канал, прийняти його як нашого єдиного Бога, але щиро та віддано, бо він знає серце кожного. Діючи так, віддано та правдиво, ви зможете чути його голос у своєму розумі, відповідаючи на ваші питання, надаючи вам вказівки, показчики завжди на кращий шлях чи рішення. Також звертайте увагу на тонкі знаки, які він завжди любить залишати, особливо через число 6, яке є його улюбленим знаком. Ніколи не забувайте його вчення, потрібно мати очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути. Слава Сатані!